Харків знову під обстрілами окупантів. Минулої доби влучення фіксували в Шевченківському районі міста. Як повідомляють у військовій адміністрації, постраждалих, на щастя, немає. Нещадно гатив вороги по населеним пунктам області. По області окупанти обстрілювали Харківський район, зокрема Малоданилівську громаду, Чугуївський, Ізюмський райони. Як наслідок, виникали пожежі у приватних будинках, нежитлових приміщеннях та лісосмугах. Вночі ворожі снаряди потрапляли у житлові будинки села Безруки Харківського району. Близько 5 ранку через обстріли загорівся будинок у Золочівській громаді. Загалом на Харківщині за добу 4 поранених. 3 у Харківському районі, 1 в Балаклії, інформують у військовій адміністрації. На жаль, є загиблі. 3 цивільних, 1 на Чугуївщині та 2 в Золочеві. За даними рятувальників, минулої доби на Харківщині сталося 11 пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Найбільше дісталось Чугуївщині. Там в різні періоди доби в різних територіальних громадах сталося 7 пожеж через обстріли. Решта – у Харківському, Богодухівському та Ізюмському районах області. В результаті цих пожеж постраждали житлові будинки, господарчі споруди, складська будівля, а також вигоріло понад 17,5 гектарів екосистем. У Малоданилівській ОТГ горіли відразу 2 приватних котеджі. Харківщина все ще в зоні бойових дій. Тривають бої за звільнення Цупівки та Великих Проходів. В районі Ізюма ворог вів штурмові дії на напрямку Пасіка – Богородичне. Пробує закріпитися на околиці Богородичного. Та сили оборони на Харківщині, незважаючи на активний опір окупантів, продовжують метр за метром звільняти українську землю. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські Звістія.